Ели? Да, ну, я вам кажу. А ви досі де були? Від ягід нормально. Вам, певно, там ліпше тут, правда? Лепше. Нас тепер може трошки... Я не хочу. З того... Так, але то перше за москалів було, може, боялися більше люди з Красі жили такому. Так, до мене... Поїхати ніхто не хоче їхати, але в Мостілі. Бо там і зараз полігон. На ті вишеньки наші. Угу. Мама, той. А тут, мамо, Єнджі жив, а ви там на Жуковського казали, хто там ще жив? Котарба якийсь. Котарба? Теж поляк. Котарба і не... А ви поляк чи українець? Полак. Полак. Так. Котарба, а там, де баба Зена, то хто ви теж пам'ятали? Солєцький. Як? Солєцький. Солєцький. Трохи пам'ятаючи. А Боднар, стонд Боднар, пані пам'ята Боднар? Боднар ще. Боднар. То бабі мої були, може, 6 років, no, як вони сюди. No. Але вони то теж... Але вже такі... як не близько, то ще не пам'ятають. No, бо то яка сусідня. Боднар, а як ім'я? А Боднар? Nie, nie wiesz. Nie, ja tylko dziewczynkę pamiętam, która ma Anna Bodnar. Znała panią Anna Bodnar z Bodnaru? Pewno na Partyzianach tam. No gdzieś. Taka była. Bo mieszkają szuku. Oni zostali tu od Dolki, mi chodzi o Dolkę, wiesz, ja pytam, bo to z Bodnaru. Dolka to pewno Chomiewo. No to ona właśnie z Bodnaru. Bodnar to pewno tam szło, że... Chomicki tam żywa. No to teraz oni żyją. Ale tu... Аж там трохи далі, там де Жуковський, то був Котарба, а тут ще такі, ну то вони колись, бачите, жили не так, як то у нас А то ще в нас тоже. І Колодина Мокринчина. І Колодина Мокринчина. І Малошевський. Малошевську хату стояла.